до Дня волонтера із Збройних сил України у Центрі учасників бойових дій провели концерт для воїнів та волонтерів. Перед концертом хвилиною мовчання вшанували пам'ять бійців, що віддали своє життя за територіальну цілісність та незалежність України. Міський голова Олександр Лисенко вручив грамоти військовим, які захищають Сумщину. Напередодні Дня волонтера, Дня Збройних сил України, ми хочемо подякувати всім нашим бійцям, всім нашим захисникам і захисницям, подякувати за те, що місто Суми вільне, за те, що вони боронять сьогодні нашу державу, за те, що вони сьогодні зброю в руках відстоюють нашу незалежність, нашу свободу. Ми дякуємо сьогодні кожному захиснику, і вся сумська громада сьогодні об'єднана. Сьогодні вся сумська громада допомагає Збройним силам. Сьогодні волонтер є кожен сумчанин. Сьогодні кожен сумчанин, хто на своєму робочому місці, хто сьогодні різними зусиллями, своїми різними всіма можливостями допомагає Збройним силам, допомагає всій Україні боронити від ворога нашу державу. Ми обов'язково переможемо, тому що наша воля незламна, наше місто незламне, наше місто вільне, і Україна завжди буде вільною, незалежною державою. Це кажуть і докази цього, це сьогодні наступ наших Збройних сил, це вчинки наших військових. І ми в цей день, і не тільки в цей день, ми завжди будемо пам'ятати і згадувати тих наших бійців, хто віддав найдорожче, що є людини своє життя, щоб була вільна наша держава, щоб була вільна наша країна. Ми сьогодні дякуємо всім, хто сьогодні допомагає Збройним силам. Ми не забуваємо наших захисників, ми завжди будемо їх пам'ятати, тих, хто сім'ї наших будемо опікуватися обов'язково сім'ями наших хлопців. Ми розуміємо, що без міцного тилу не може бути міцного фронту. І тому ми всі гуртуємося. І сьогодні я дякую всім нашим волонтерам, дякую кожному сумчанину. І думаю, що ми не тільки в цей день будемо згуртовані, і не тільки в ці дні ми будемо дякувати один одному і згадувати наших героїв і пам'ятати. Ми будемо завжди це робити, тому що ми є незламна нація. У знак подяки та пошани під час концерту діти вручили захисникам обереги. Заступниця міського голови Віра Мотричко запевнила, що керівництво громади завжди підтримуватиме захисників України та їхні сім'ї. На сьогодні можливо, кожен сумчанин є і волонтером, і допомагає Збройним силам України, щоб Україна вистояла. І велика відповідальність є на Сумській міській раді і на працівниках соціального захисту. Питання соціального захисту на сьогодні вийшли на перший рівень, і це саме головне допомога. Да, дійсно, у нас велика кількість збільшилася вже переселенців. Це з 3 тисяч, якщо це брати 14-й рік. На сьогодні це 20 тисяч в місті Суми переселенців. Це дуже складно, і я дякую кожному сумчанину, хто взяв до себе жити дану сім'ю, дану людину. Соціальний захист виконує всі свої зобов'язання і виконує якраз державну політику. Це йде і, як кажуть, допомога конкретно і благодійними фондами. Все, ми співпрацюємо разом, ми допомагаємо людям, щоб вони відчували себе захищеними і мали гарні умови, як і наші сумчани. Зараз складно всім, це і пенсіонерам вдома, і дітям з інвалідністю, і багатодітним родинам. Але ми всі вистоїмо, ми, як кажуть, разом здолаємо цю нечисть і Україна переможе. Слава Україні! Товариство Червоного Хреста України з самого початку повномасштабного вторгнення Росії допомагає українцям і зараз щотижня відправляє гуманітарну допомогу бійцям ТРО. Червоний Хрест України займається допомогою нуждинним, починаючи практично з 25 лютого цього року. Спочатку в нас там, скажімо так, були, мабуть, як у всій країні проблеми. Потім якось зорганізувались, і на цей час вже Міжнародна організація Червоного Хреста України, центральний офіс Червоного Хреста України проводить, скажімо так, роботу дуже системну по допомозі нужденним в ці часи. Ми щотижня возимо практично там на кордон допомогу для людей, які постраждали від війни, скажімо так. Це гуманітарні набори здебільшого. Допомагаємо людям тут по містах, Сумах і в області, допомагаємо пережити ці тяжкі часи. Тобто мова йде про психосоціальну допомогу громадянам. От, тому якось так
Це волонтерський рух, він затягнув в себе. І я всім бажаю в ці такі тяжкі часи для країни знайти свій колектив. Серед нагороджених – захисниця Анна Синянська, що служить за контрактом з початку 2022 року. З 1 січня цього року я підписала контракт. Якраз ми створювали Сумське ТРО, першу військову частину міста Суми. Звичайно, ми не очікували, що прийдеться так швидко захищати, зборонити нашу землю. Але, в принципі, ми знали, що куди ми йдемо, знали, що це, в принципі, і мета створення Сумського ТРО. Найменші учасники святкового концерту поздоровили воїнів та волонтерів зі святами. Я вітаю вас зі святом, бажаю щастя, здоров'я, хочу, щоб Україна все перемогла. Слава Україні! Дорогі мої захисники, дякую, що ви захищаєте мене, моїх друзів, мій дім, мій рідний край. Хочу сказати вам рідне слово. Дякую, що ви захищаєте мене, моїх друзів, мій дім, рідний край. Коли я стану дорослим, буду обов'язково схожий на вас, нас, захисників. Стану сильним, мужним, відважним та вірним нашій Україні. У молодіжному центрі «Романтика» нагородили переможців та учасників конкурсу «Молодіжна еліта», що проводився за ініціативою Олександра Лисенка. Конкурс проводився у 7 номінаціях для молоді від 14 до 35 років. Сила духу, підприємницька діяльність, охорона здоров'я, культурно-мистецька діяльність, розвиток молодіжної політики, наукова діяльність та волонтерство. Переможцям вручили грамоти міського голови та сертифікати на 15 тисяч гривень. Бажати хотілося б те, щоб дійсно приймали участь активно. Ми обирали, коли з деякими, як кажуть, особисто ми не знайомі, але бачили вашу презентацію, хтось долучився, взагалі зробив круто себе, представив, деякі там трішки менше. На це ми також, коли проводили конкурс, звертали увагу. Одна із таких грав було, і навіть вибирали, коли не було світла, також сиділи з ліхтарями і з журі вибирали переможців. Сперечань було деякі, дуже багато було у нас сперечань по роботі саме по визначенню переможця в номінації «Наукова діяльність», так, наскільки я пам'ятаю, «Наукова діяльність», тому що було два кандидати, і два кандидата сильних було, і тому ми там сперечалися. По балах, по оцінках, як було цим. Тому дуже дякую, що приймаєте участь. Дійсно, ви активні, дійсно, ви круті. І сподіваюся, що ви своїми такими заходами, своїми цими ідеями в кожного, то хто по медицині, хто по волонтерству, будете подалі проваджувати, залучати своїх молодих людей, які з вами, в вашому вколі. От будете прикладом для них і скажете, я переміг, давайте рухатися разом, на наступний рік подаватись. Цей рік треба пройти і якісь зробити досягнення, щоб потім на наступному році також прийняти участь і вірити. Це буде стимул, ви скажете, все реально, все воно діє, все воно працює, виграли, подалися. І дуже такі були там деякі номінації, ми як читали там по науковій, страшне. Я навіть не знав, що такі умні люди є там в 20 років, там капець просто. Все щось пишуть кудись, пишуть якісь оцінки. В общем, дуже-дуже-дуже приємно, що було розглядати документи. Навіть деякі, по сильному духу пам'ятаю, там працівники здивлюсь, відзначені навіть на державному рівні вже відзнака навіть президента. Тобто це дуже круто, що в Сумах є такі люди. Серед учасників конкурсу – студент сумської філії ХНУС Ігор Градун. Він врятував маленьку дитину від нападу собаки. Проходячи мимо, це було взимку на нашій практиці, проходячи взимку мимо кар'єру, бачу, як собака тягне дитину за курточку, питається її гризти. Не зміг пройти мимо і допоміг, в принципі, цій малечій дістатися до її матері. Учасниця конкурсу, сімейний лікар Ольга Сухонос, започаткувала у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 акцію «Тиждень тестування», в рамках якої інформували людей про безпечність та конфіденційність тестування на ВІЛ та гепатити. Я була учасником команди «Твій сімейний лікар» і водночас амбасадором цієї акції у своєму закладі. Ми безкоштовно проводили тестування людям, пропонували їм це тестування і потім висвітлювали власні результати.
У номінації «Волонтерська діяльність» перемогу отримала Анна Скосинець, яка займається волонтерською діяльністю з 2017 року. Дуже дійсно хотілося взяти участь для того, щоб не тільки для того, щоб виграти, а для того, щоб і популяризувати саме волонтерську діяльність серед студентства, серед людей і показати, що ну абсолютно кожен може цим займатися і досягати в цьому значних висот. Щодо моєї діяльності, то я займаюся волонтерством з 2017 року, займаюся онкохворими дітями. У нас благодійна організація «Світоч». Зі школи я займаюся, з 9 класу. А вже з 22 року, коли з початком повномасштабного вторгнення, почали активно допомагати нашим воїнам. Зібрали на тепловізор, на каску, на бронежилет, на гвинтівку і на такі на поточні потреби, там бензини, всяке таке. Проводили в інтернеті онлайн-лотереї, також різноманітні збори. Також долучали всіх, кого знали, студентів, друзів, всі гуртом прагнули для того, щоб зібрати і допомогти нашим солдатам і внести якийсь свій маленький внесок в перемогу нашу майбутню. Всім учасникам, які не здобули перемогу, вручили подяки виконавчого комітету Сумської міської ради. Управління з питань надзвичайних ситуацій продовжує формувати на території міста пункти незламності та забезпечувати їх готовність до роботи, проінформувала головний спеціаліст відомства Ольга Ізотова. Які розташовані в адміністративних будівлях, будівлях шкіл та інших закладів. Проводиться забезпечення оснащення пунктів необхідним обладнанням. Також утворено штаб для координації роботи пунктів незламності. Та утворено робочу групу для обстеження пунктів та визначення їх ступені готовності до роботи. Зокрема, у закладах освіти наразі працює 18 пунктів незламності. Минулого тижня їх кількість збільшилася на 10 об'єктів, повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко. Ще на 12 в п'ятницю завезли печі-буржуйки, замовили для них труби і чекаємо до кінця тижня. Підрядник обіцяв довести генератори для того, щоб можна було відкрити ці 12 пунктів незламності. Шосткінська філія Центру зайнятості працевлаштувала 30 безробітних, які забезпечуватимуть безперервну роботу пунктів незламності, повідомила керівник відомства Людмила Кошик. Такі роботи будуть продовжені в першому кварталі 2023 року за потреби. І працювати вони будуть за кошти Державної служби зайнятості. Наразі на обліку у центрі зайнятості перебуває майже 1500 безробітних. З них лише 219 отримують допомогу. Тому такого роду громадські роботи є суттєвою матеріальною підтримкою безробітних, вважає пані Кошик. Міський голова Микола Нога доручив пані Ізотовій приготувати і надіслати на фронт нашим бійцям подарунки до Дня Збройних Сил України, який відзначається 6 грудня. Подарунки такі готуйте. Будемо нову почту відправляти і таке інше. Добре? Задоволення. Я думаю, що більшість підтримує таке рішення, тому що хлопці знаходяться в надзвичайно складних умовах. І люба увага, люба підтримка дасть їм позитивний поштовх до захисту нашої України. З нагоди Дня Збройних Сил України в Шосткінському арт-центрі планується відкриття кількох художніх майстерень, де митці матимуть змогу працювати на підтримку ЗСУ, розповів начальник відділу культури Ігор Фатун. Під патронатом народного художника України Віктора Ковтуна плануємо відкриття декілька художніх майстерень для того, щоб художники мали змогу працювати для на підтримку Збройних сил України і приближення нашої перемоги. Ковтун там же він отримав якусь нагороду від Міністерства оборони України за саму найбільшу популяризацію Збройних сил України. Тому це важливо і правильний підхід. Міський голова Микола Нога привітав усіх захисників з Днем Збройних Сил України, наголосивши, що ЗСУ є нашою опорою і надією на перемогу. Тільки Збройні Сили України, тільки Національна гвардія, територіальна оборона дасть можливість захистити нашу рідну Україну. Тільки ці Збройні Сили дадуть життя нам, нашим дітям, дадуть життя нашій рідній Україні. Я хочу привітати наших хлопців, які знаходяться, і дівчат, які знаходяться особливо на фронті. Там надзвичайно складно і побутово, холодно, сиро. Снігу там немає, але це не значить, що там ужасаюча ситуація. Але всі чіткі, уверені і б'ють ворога.
б'ють вдень і вночі, незважаючи на все, і відвоюють по кусочку нашу українську землю. Вітаю зі святом Збройних сил України.